Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Прошу вибачення, що дуже рідко випускаю відео, але як є, так є. У нас сьогодні три коротеньких відео. Дуже коротеньких. Давайте подивимось перше. Сьогодні мучає один вопрос. Можна этот грюбаний патріот забрати куди-небудь на неділечку, наприклад, на Западну Україну? Нічого лічного, просто виспатися. Пусть ним поспять немножко, а не, а вони там як-то розслаблено себе чувствують, навіть комендантського часу. Це жіночка з України, яка, ну, з Києва, яка жаліється, що по ночам Patriot збиває ракети близько від її житла, і тому вона не може спати. Вона каже, заберіть цей Patriot, тому що я не можу виспатись. Ви уявляєте собі, друзі, так, наскільки тупі люди, це незалежно від віку, незалежно від статі, і, ну, зовсім тупі люди, не розумію, що якщо не буде того Патріота, то з Києва, Київ зрівняється з землею. Не зразу, звісно, але таку кількість ракет, яку пускають окупанти по Києву, це просто неймовірно. Ну, дуже багато. Я не можу уявити собі навіть, скільки там кожного, майже кожного дня, і шахеди, і ракети, і все, що завгодно. А ця ось жіночка каже, що Патріот їй заважає відпочивати. Тупі люди, вони завжди будуть, і вони є, навіть коли йде війна. Більше не будемо її обговорювати. Давайте подивимось друге відео. У нас розпори вивозять. Друзі, це в нас нічого такого, це просто Росія. Просто немає доріг в якомусь селищі, їхньому там, і чоловіка, чи я не зрозумів, якусь людину тягнуть на тачці, бо швидка допомога не змогла доїхати до місця, де проживала та людина. Тому її на тачці приволокли. Це, друзі, країна, яка має всі ресурси, які тільки треба для комфортного життя. І навіть більше. Вони торгують на весь світ. Газом, нафтою, лісом, водою з Байкалу, китайцям продають. Всім вони торгують, але люди живуть як раби. Ну чого як раби? Вони є раби. Ось, навіщо людям дороги в якомусь сраному селищі на Росії? Краще, що якийсь там клерк у Держдумі збудує собі дачу. Ось так. А тупі росіянці, вони, мені здається, що ті росіяни, які живуть в Росії, вони більше тупіші, навіть, чим наші люди, які жаліються, що ППО їх захищає. Українське ППО захищає тих людей, і вони жаліються, вони тупі, безгранично тупі. А в росіяні люди ще більш тупі, тому що їм все одно, що їх обкрадають, що вони на тачках возять людей до швидкої допомоги, їм все одно. Немає газу у них, коли з'являється колонка у селі, то роблять дуже великий репортаж, розрізають стрічку, і це все дуже таке свято. Ось. Добре, давайте інше відео подивимось. Явно просматривається відвлекаюче направлення на Белгород. Там навіть зараз в районі Шемякіна йдуть інтенсивні обстріли. Вот. Да. А? Шмекіна, да. Вот. Ну, а це, друзі, хвилинка ненависті. Я не знаю, коротше, по телебаченню росіянському показують, як завжди. Якісь експерти срані, нові, їх хрен розбереш. Там їх дуже багато, ці Росії, тих експертів. Ось, і вони там розповідають, що Шмякіно, Щебякіно, вони навіть не знають населених пунктів, в яких наразі йде війна. Їм взагалі все одно. Вони як пункт населений називається Шебекіно. Чи Щебекіно, чи Шебекіно. А росіянці навіть не знають. Вони навіть перед ефіром не змогли прочитати, що, про що вони будуть розказувати. А так один хер каже неправильно, а другий підказує неправильно. Друзі, ну це ж взагалі капець. І це тільки відривки. Ті, що попадаються мені на очі, я хочу вам їх показати. Да, вони старі, то Щебекіно обстрелюють кожного дня, але все одно, ну, друзі, може хтось не бачив. Ось, подивіться. Росіянці навіть не знають, які населені пункти
наразі у них під обстрілами. І це не як у нас протяжність фронту там на тисячі кілометрів. Це у них трішечки там в Білгородській області. Добре, друзі, на цьому все. Підписуйтесь на канал. Дуже дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всім вдячний.